Це було в жовтні. Володя написав мені, побачилися ми з ним в однокласниках, познайомилися в друзях. Ну, я до неї рішив там зайти, пару лайків поставити. Все нормально. Потім, коли він приєднався, постійно мене запрошував на каву. Вона до мене зайшла, запросила мене на каву. Але я йому спочатку номер телефону свій не відписувала. Ну, я її з нею трошечки пофлігутував, пішли на каву, познайомилися. І так зав'язалися наші відносини. Ну, я думаю, треба щось оригінальне придумати. Поїхав я до колеги у Львів. По роботі йому там треба було дещо допомогти зробити. І рішив я там визвати Ксюху на свідання, типу, погуляти по Львові вечірньому, туди-сюди. В відповідності приїхала Ксюха. Він мене мав зустріти на вокзалі, так він мене не зустрів, сказав, що він не встигає. Зразу з першої хвилини все було на межі зриву. Ксюха відмовилася кататися на роверах, але якось я її умовив. Запропонував душу і серце, і невеликий діамантик на колечко. Відповідності після цього і посиділи, випили, і обговорили наше весілля майбутнє. Відтоді почалося наше таке романтичне життя. От і все.